Навколо нас є дуже багато символів і знаків, які направляють на життя, які про щось вказують, щось означають. Більшість знаків ми сприймаємо підсвідомо, як, наприклад, дорожні знаки. На жаль, так само хрест став одним із таких знаків, які сприймаються підсвідомо. Для когось хрест – це символ християнства, як півмісяць – символ ісламу. Для когось хрест – це, немовби, символ незбагненних страждань. Тобто кожен має свій хрест. Для декого хрест – це, немовби, символ кінця. От як на цвинтарі кінець по всьому. А що насправді означає цей хрест? Ось є таке свято – Воздвиження Чесного Хреста. Це свято пригадує про віднайдення того Хреста, на якому був розп'ятий наш Спаситель. Віднайдення серед будівельного сміття. І цей хрест не просто віднайшли. Його піднесли, його прославили як знак перемоги. Ось так само і перед нами є певне завдання. Так само віднайти серед того життєвого сміття хрест і вознести його. Отож, що означає хрест? Первісно, хрест був знаком прокляття. На хресті вішали або розпинали тіла переможених ворогів. Метою розп'яття це було, немовби, проклясти у вічності тих ворогів. Вважалось, що їх душі перетворюються на привид, який завис між двома світами. Вони не матимуть спокою. Згодом римляни, виглядає, що перейнявши від карфагенян, почали розпинати ще живих людей. Розпинали зазвичай рабів або ворогів імперії. Ось метою розп'яття це було, по-перше, вбити гідність цієї людини, не просто вбити, а заставити неймовірно страждати, і так само проклясти у вічності. Таким чином і в часах Христа, і в першому столітті по Різдві Христовому хрест він був знаком неймовірних страждань, незбагненних страждань. Хрест був знаком отого прокляття. Хрест був знаком кінця усього. Але Господь наш Ісус Христос, так Він вмер на хресті, але Він прийняв на себе той хрест. Він прийняв на себе нашу смерть, але Він воскрес. Ось, власне, Його воскресіння, воно надає хрестові іншого значення. Воно робить хрест знаком благословення. Хрест є знаком отої любові Небесного Отця, знаком того, на що пішов Бог, щоб дарувати нам спасіння. Знаком того, що Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Хрест став знаком жертовної любові, знаком жертви. Страждання, яке не є поразкою, але яке насправді перемагає. Хрест є знаком, немовби, цього дерева життя. Хрест – це знак любові, що хоча страждає, але завжди перемагає. І саме в цьому розумінні відбулося воздвиження або вознесення Христа. Так, хрест є знаком християнства. Це дуже простий символ, але наповнений тим глибоким значенням. Це любов, це жертва, це перемога, це життя. І ось є дуже важливо, щоб хрест для нас перестав бути просто символом, але став свого роду певним закликом. Що хрест став для нас певним знаком і надії. Оскільки, хоча любов страждає, хоча добро в цьому світі, воно розпинається, але отою жертвою насправді перемагається. Саме в цьому розумінні хрест є знаком християнства. Є дуже важливо, щоб ми кожен по-своєму серед того всього життєвого сміття віднайшли свій хрест, повірили в нього, сприйняли зрештою жертву не як поразку, але як певну перемогу.
яка завжди за добром, за правдою, за любов'ю.